Вітаю, шановна Трощанська громада, Михайло Кривошиїв з вами. І сьогодні вже 24 березня, на вулиці весна, і для того, щоб ми з вами, трощани, і всі гості Трощанської громади сьогодні відчували мир і спокій в своїй громаді, і жили під мирним небом, для цього працюють військові. А для того, щоб ми, цивільні, відчували себе в комфорті і затишку, працюють наші служби Трощанської міської ради, такі як Тараща ЖЕБ, Тараща Водоканал, Тараща Благоустрій, старости на місцях, працівники благоустрою по старостинських округах. І хотів би звернутись до усіх чоловіків, до усіх, хто прибув до нашої Трощанської громади. Я вірю, що невдовзі війна закінчиться, і закінчиться вона саме нашою перемогою. І ми не маємо права розслаблятись ні на хвилинку. Наша громада має бути чистою, прибраною, охайною. І невдовзі ми будемо святкувати Великдень. Я свято вірю, що ми будемо святкувати його в цілісній, незалежній, могутній і, саме головне, мирній Україні. І нам до цього треба готуватись. Тому доручаю керівникам комунальних підприємств та старостам протягом наступного тижня організувати суботники в зоні своєї відповідальності для старост старостинські округи, для комунальних підприємств їхня зона відповідальності, із залученням, повторюю, таки цивільного населення. На сьогодні в державі розробляється програма можливості компенсації такої праці. Як тільки вона буде пропрацьована і спущена нам на місця, ми відразу будемо її реалізовувати. В свою чергу хочу звернутися до усіх чоловіків, знову ж таки, як місцевих, так і тих, хто прибули. Ми аналізуємо все, що відбувається в громаді, бачимо, скільки підпалів, зокрема, от учора в селі Станишівка, знову ж таки, гості нашої громади, смаживши шашлики, спричинили пожежу. І такі випадки, вони не поодинокі і мають місце абсолютно по усій громаді. Якщо ми маємо час на відпочинок в період війни, то ми повинні мати якусь свідому громадську позицію, адже фізичної роботи у нас в громаді дуже багато. Це і облаштування військової інфраструктури, і, звичайно ж, наведення ладу в зоні цивільної інфраструктури. Окремо хочу звернутися до усіх наших силових підрозділів. Це і роти охорони, і сили територіальної оборони, і поліції. Саме оформлення найменших порушень правопорядку. А це і порушення комендантської години, і порушення поводження з вогнем, і таке інше. Для того, щоб усіх винних осіб ми могли залучати до громадсько-корисних робіт. Особисто я за місяць війни піймав 2 п'яних водіїв, які зараз трудяться на благо нашої громади. І закликаю усіх відноситись серйозно. А до мешканців громади, до наших гостей, знову ж таки, звертаюся із тим, що має бути порядок в громаді. І ми радо приймаємо в своїй громаді всіх, хто потребує допомоги. Ми з радістю цю допомогу надаємо. І що стосується поселення, що стосується найнеобхідніших речей і продуктів харчування, і такого іншого. І всі ми повинні розуміти, що так само громада потребує вашої допомоги. Окремо хочу акцентувати питання сміття. Ми відкрили безкоштовно Тарасянське сміттєзвалище. І, власне, самі від цього тепер і страждаємо. Чому? Тому що за 1,5 року нашої роботи у форматі Тарасянської громади нам вдалося навести більш-менш умовно, знову ж таки, навести лад на сміттєзвалищі. І за місяць війни шкода сміттєзвалищу була завдана більше, ніж за минулий рік. Тому що всі гості, всі мешканці почали зловживати безкоштовною можливістю вивезення сміття, але при цьому сміття, знову ж таки, не довезено до самого полігону, а викидалося на заїзді до сміттєзвалища. І тепер, після того, як закінчиться війна, кошти бюджету, сили, трудові сили, да, комунальних підприємств будуть не замітати вулиці, а розгрібати на сміттєзвалищі те, що було нароблено цивільним населенням за останній місяць. Знову ж таки, ми бачили пост по тому, що відбувається на автостанції, куди просто глобально звозять сміття до мусорних баків. Аналогічна ситуація, свідком якої я став і у себе під будівлею Тарасянської міської ради, де просто повна автівка побутового сміття, і сміття просто вивозиться до баку. Я нагадую, що люди, які користуються баками, платять за вивіз сміття. Тому, як мінімум, треба поважати
тих, хто платить за вивезення сміття, і не зловживати тим, що до баків є вільний доступ. Тому сміттєзвалище, як і надалі, буде безкоштовним для фізичних осіб, але в мене величезне прохання завозити сміття, власне, на полігон. Заїзд зараз там нормальний, заїхати можна на будь-якій автівці. Всі, хто будуть порушувати дану вимогу, знову ж таки, будуть притягуватись до адміністративної відповідальності і залучатись до громадсько-корисних робіт безпосередньо для наведення ладу на цьому ж сміттєзвалищі. Для усіх комерційних видів транспорту, таких як вантажні автомобілі, таке інше, заїзд буде залишатись платним і тарифи будуть незмінні на той час, які діяли до війни. З прикрістю встановлюю, що до цього часу заїзд для всіх машин був безкоштовний, однак деякі люди надавали платні послуги по вивезенню сміття в приватному порядку. Там вивезення сміття на вантажному автомобілі коштувало 300 гривень. Ну, тому для мене це прикро, оскільки благоустрій не доотримує кошти в той час, як хтось із фізичних осіб на цьому заробляв. Такого не буде, тому всі, хто заробляють гроші на вивезення сміття, повинні вносити свій вклад і в розвиток комунального підприємства «Тараща благоустрій». Такі, друзі, новини. Знаю, що, можливо, це сподобається не всім, але як би там не було, всі, хто приїхали в гості в нашу громаду, згодом поїдуть, а нам тут наводити лад. Сміттєзвалище, повторюю, для фізичних осіб безкоштовно, для усіх комерційних видів транспорту плата була незмінна, як і до війни. Наступне оголошення. Що стосується саме людей, які прибули до Таращанської громади. Шановні наші гості, і якщо раптом під час бойових дій в тій зоні, де ви мешкали і звідки ви приїхали до нас, вам було нанесено матеріальних збитків, чи, не дай Боже, було зруйновано житло і таке інше, там автотранспорт, і ви можете дані обставини підтвердити, я прошу всіх вас звернутися до кол-центру Таращанської міської ради, номер телефону ось тут буде в посиланні, і з зазначенням вашого прізвища, ваших контактів, для того, щоб з вами можна було зв'язатися, і відповідні служби будуть відбирати у вас пояснення і оформлювати всі документи для того, щоб в подальшому ви могли отримати компенсацію. Тому звертайтесь, процедура займатиме трошки часу, але все це, знову ж таки, робиться для вашого добра. Щодо переміщених осіб і надання документів для встановлення статусу внутрішньопереміщених осіб, ми надавали консультації, роз'яснення на офіційних сторінках в мережі Facebook. Крім того, знову ж таки, для отримання необхідної інформації ви можете звернутися за телефонами кол-центру, де вам нададуть всю необхідну інформацію. І люди, які готові допомогти фізичною працею Таращанській громаді, знову ж таки, звертайтесь до кол-центру. Працівники чергові кол-центру знають, з ким вас контактувати і надати вам всі необхідні консультації. Друзі, на дворі весна, це час прибирати нашу громаду, час наводити лад, тому що після війни в нас буде ще дуже багато роботи, ми маємо до цього бути готовими. А зараз неофіційний лозунг мого виступу, немає чого шастати, беремо лопати до рук. Не всім сподобається, але наше з вами завдання, щоб наш з вами дім був чистий і охайний. І ми для цього будемо робити все необхідне. Нагадаю, що саме початку війни усі наші комунальні підприємства працювали не те, що в штатному режимі, а в посиленому, тому що вони посилено надавали допомогу і військовим, і брали участь у будівництві військової інфраструктури. Тому ми працюємо щоденно 24/7. І просимо мешканців громади так само брати участь у наведенні ладу в нашій громаді. Дотримуємось усіх правил, встановлених військовими, поліцією, військово-цивільними адміністраціями районного та обласного рівня. Не ігноруємо ніяким чином повідомлення про повітряні тривоги. Бережемо себе, бережемо нашу громаду і бережемо нашу Україну. Я свято вірю в перемогу України найближчим часом. Дякую традиційно військовим за те, що наша громада сьогодні живе під мирним небом. Дякую усім волонтерам, які працюють на користь нашої громади і на користь Збройних сил України по всій території нашої країни. Дякую бізнесу, дякую підприємцям. І разом в єдності ми наведемо лад не тільки в своїй громаді, а й в усій країні. Слава Україні!